Відвідати майстер-клас по визначенню якості масла, скуштувати смаколики та багато іншого мали змогу потенційні абітурієнти Бурштинського торговельно-економічного коледжу на Дні гостинності. Юнацтво ознайомилось із спеціальностями, які вони можуть здобути у навчальному закладі, та отримали детальну інформацію про майбутню вступну кампанію. Майбутні вступники кажуть, атмосфера закладу їм сподобалась. Добре все обдумавши, робитимуть свій вибір. Дуже гарні вчителі, приємні такі. Ну, я не знаю, що сказати. Я ще думаю, я ще в роздумах. Тут гарний колектив, всі такі дружні. Хотіла би тут навчатися, кухар-кондитер, мені дуже сподобалося. Ще з своєю подружкою сюди прийду поступати, ми будемо разом на одну спеціальність вчитися. Практична частина важлива при здобуванні освіти. Студенти цього закладу проходять практику не лише в Україні, а й за кордоном. Нашим студентам та учням надається можливість під час навчання, під час проходження практики, звичайно, отримувати заробітну плату, тому що це надає можливість вдосконалювати себе. Це є певна мотивація, яку вони повинні отримувати. Попит є на наших випускників дуже великий, тому що багато готельно-ресторанних комплексів в нашому регіоні, а спеціальності якраз відповідають цьому напрямку. Ситуація така в державі, що багато молоді виїжджає, кваліфікованих робітників і кадрів бракує. Майбутній фах потрібно обирати за вподобанням, та варто враховувати, чи затребувана професія на ринку праці. Спеціальності, які пропонує заклад, користуються попитом серед роботодавців.